ми повертаємось до ситуації на військових складах у Балаклії. Сьогодні знову там лунали вибухи, є загиблі та поранені. Спочатку військові заперечували надзвичайну подію, казали про планову утилізацію, а пожежники викликали, аби просто погасити траву. Але вже через годину стало відомо про поранених саперів та загиблих військових. Юлія Семененко працює на місці, в неї дізнаємось останні новини на цю годину. Юлія, вітаю. Скажіть, будь ласка, чи ліквідували вже пожежу і чи який стан зараз поранених, чи є якась інформація? Руслане, вибухів у місті Балаклія вже не чутно, і буквально нещодавно міністр оборони висловив свої співчуття родинам загиблих. Він сказав, що вже розпочато службова перевірка цієї трагедії. І буквально кілька хвилин тому до нас вийшов заступник начальника військової частини. Він розповів нам трішки про стан поранених. Військовий сказав, що сапери під час цієї трагедії отримали численні перелами тіла, і у них контузії, а ще опіки цього багатьох частин тіла. Щодо місцевого населення, то паніки серед людей немає, ситуація цілком контрольована. Юлія Семененко, вона працювала на Харківщині. Там в Балаклії знову вибухали снаряди на військових складах. Там через необережне транспортування здетонував снаряд, загинули сапери.